Та не лише про сумне. Стало відомо, що 45-річний актор Хоакін Фенікс, який цьогоріч отримав Оскар, як найкращий актор за роль у фільмі «Джокер», вперше стане батьком. До слова, інсайдер із близького оточення актора повідомив, що 35-річна наречена Фенікса, актриса Руні Мара, вже аж на 6-му місяці вагітності. Сама ж пара, яка замкнуто проводить карантин у своєму будинку в Лос-Анджелесі, відмовилася давати коментарі з приводу можливого поповнення у родині. Нагадаємо, Фенікс і Мара познайомилися на знімальному майданчику фільму Спайка Джонза «Вона» у 2012 році. Однак почали зустрічатися набагато пізніше, під час роботи над фільмом «Марія Магдалина», де Фенікс грав Ісуса Христа, а Мара – головну героїню. Незабаром вони стали жити разом у будинку на голівудських пагорбах. Влітку 2019 року стало відомо, що зірки заручилися після 3 років стосунків.